Всім привіт! Ми починаємо новий влог наш. Це Артур. Ми тут. Саша робить поділку в школу. Да. Я тут теж є. Такі штучки накручують вони. Це картонка. І накручують сюди нитки. Така ось, така у нас уже виходить. А я взагалі, в мене некрасиво виходить. Так, ну, в общем, що? В прошлому відео ми задавали питання. Ви писали в коментарях, як ви думаєте, на що ми замовляли декор або оформлення свята. Так от, яке ж у нас має бути свято? Ну що, готові до правильної відповіді? Були різні, звісно, варіанти, але... Значить, на що ми замовили? Це орієнтовно в липні місяці, на початку липня. Оля дивиться на мене зляканими очима, щоб я не розказувала. Ну, тут уже розказуй, не розказуй, уже його не скриєш і не заховаєш, і не замаскіруєш. От. Ну, орієнтовно на початку липня ми маємо, плануємо, готуємося до виписки з роддому. На мене всі дивляться, що я розказала. А, типу, по мені незаметно, напевно, дивляться всі. Заметно, Ростик? Я би хотіла в червні. Так от. Ну, от такі справи, в общем. Хто у нас буде, ми ще не знаємо. На 100%, тому що на УЗІ трошки було не точно видно. Ну, всі хочуть дівчинку. Буде дівчинка, буде дівчинка. Ну, від того, що ти скажеш мільйон разів, нічого не поміняється. Хто буде, то й буде. Все, я відрізаю. Так от. Підожди, я зараз приклею хвостик. Так що ось такі справи. Так що ми готуємося до такого события. Я зачем ти вже сказала? Я ж стільки терпіла. Ну, все, тепер у мене тепер можна всім розказувати. Розказуй вже. Не розказувати, а якщо питають, вже можна говорити, а не розказувати. Так, ми робимо поділку. Вірніше, Саша робить, я сижу просто. А ти третє, а п'яте будеш синім, да? То що, ти будеш використовувати це? Коротше, виходить отак, і посередині буде знов, ой, посередині буде розовий, по краях знов голубе, так? Да? Mm. Отак, мабуть. Мама, покажи. Типу, оце треба буде на якусь основу наклеїти, так по порядку, такі. Основа буде з ниток, а зверху ще треба буде вирізати там зайчик. І яйце. Типу. Яйце. Типа пасхальна поділка. Типа. Так що такі справи. Це тут дві полки, а зробимо в одну. Коротше, дивіться, що я заказала в інтернеті на OLX. Обувну полку, бо наша вже геть розвалюється. От, я заказала дві штуки, і ми їх складемо в одну, і вийде така височезна обувна полка. Неправильно. Оце сюди вставити. Мене я теж мала прискладати. Ну, складайте. Ви вже там приготовили місце? Да. Убрали стару полку? Да. Там знаєш, ще там тайсь. Отак. Оцим сюди. Нашла недорого, по 130 гривень за полку. Це дві штуки, взяла 260 гривень. Плюс доставка зараз на OLX безкоштовна до кінця березня. Укрпочтою. От. Люся теж ходить, допомагає полку складати. Це мама. Ро, дивіться. Складайте. Ей! Там Манеся вон щось поставили. Де, що? В ту. Чи це так має бути? Що? Ні, нічого, це так має бути. Ого, яке воно високе буде. На верхніх полках будуть старші ставити взуття. На нижніх полках будуть Йоня, менші. Йоня із молодших. Ні, Оля вже із старших, вона достане і до високої полки. Папа буде на нижній, папа буде лінуватися наверх ставити. Так, да, ну Олі... Сюди я вляді достану, так що в мене буде на цій полці. Ну, в голові Оля із младших. 4, 5. Я на ш... ну. Мене на шостій полці буде, бо я сюди достаю. У мене на третій, угу. Мама.
Став давай. І от там під комодом теж взуття вже подостаєте. Воно все сюди поміститься. Угу. Круто, я завжди хотіла таку височезну полку зробити. У вас вже мало. Скільки ще? Ой, яка у нас висока буде полка. Знаєте, якраз. Це я ставлю. Ого. Щось вона занадто висока вже виходить. Може, це вже хватить? Мам, скажи, що там вона сіє. Це я ставлю. Може, така здорова полка буде. Показуй, що ти там купив. Чого ти? Покажи собі. Він купив пельмені в тісті. Мама, він купив пельмені в тісті. Так, Оля, чуть-чуть не та серія. Привет, мама. Привет, ты проснулся? Да. Позови Артура. Выспался? Да, я позову Артура. Позовешь Артура? Все мы туда. Пошли. В миску встал, бо так воно рівно не стане. Что ты хочешь, зважить их перед тем, чи что? Ми потом прийдемо. Ми будемо мальчика дивитися. Стасик, а ти мальчика дивитися? Саша так держала ножниці, і я звичайно уколола. Ну то осторожно треба. Сочувствую. Вся не витекла? Не було не так, що гайбина. Добре. Ну що? Ну що? Скільки вийшло? Да в миску став, воно так точно не поміряє, бо воно бо на боки звисає. Тару от забери, от мінусуй. От мінусуй тару. Скільки? І наверх прям став. Ну, каже, зразу тобі всі пельмені. Скільки? Скільки? Три. Рівно три? Почти. 300. Почти. Три 80. А по чеку? Вбрали почти кілограм. А по чеку? Скільки показує? Все? Коротше, подивіться, подивіться, подивіться. Постригли Рості, Стасіка. Давайте этот опрос на следующий раз для відео. Хто постриг Стасіка? Пишіть в коментарях свої догадки. Хто йому це таке зробив? Красиво тебе постригли? Да. Тобі нравиться? Да. Обалдеть. А мені не нравиться. Угу. Не нравиться. Тобі нравиться? Да. Тільки кажи, щоб більше тебе не стригли. Добре? Добре. Бо будуть лиса. Бо будеш лисий ходить, вистриганий. Мам, мені не нравиться, що тут тепер в нього стерчать. Саша, їсть пельмені. Ті, що я не тримаю. А, нельзя знімати штиси пельмені? Ні, Саша не їсть пельмені, не дивіться. Мама. Вона ще й водички запиває. А хочу подивитися фотку. Потім фотку. Ми вчора закривали березовий сок. От поназакривали, типу поназакривали, але діло в тому, що я забула купити кришки. І виходить, коротше, що сок Манася понаносив соку, а кришок я не купила, і ми закрили просто 4 банки під капроновими кришками і вип'ємо. А що робити? Будемо просто пити. Ось, а вже остальне, що буде носити, то вже закриємо під обичними кришками, цими залізними. Надо тільки купити сходити. Такі справи, в общем, у нас. Мене не треба знімати. Тебе вже не треба? А тебе чого? Треба мене нові. Добре. А тебе можна знімати? Можна. Добре. А мама? А те, що ти малюєш, можна знімати? Чи теж не можна? Коли ти малюю. А, добре. І зараз можна. І зараз можна, я поняла. Мама. Хлопці малюють. Мам. Я біля них п'ю каву і хочу трохи вон лице попротирати. Мама. Трохи очі накрасить. Мам. Бо така я вся якась отікша. Що? Це мені нові. Нові? Так. Да. Карандаші чи кого? Нові. Добре, малюй. Нові. Нові. Малюй. Я ковра купила для пола. Ну от, ось такого світленького. Трохи світлий, звісно, він, думаю, зараз буде пачкатися, але той вже наш, ви помните, геть розлазився.
геть розлазився по краях. То скажу Мишу, щоб він попелісосить. Попелісосить, він там снідає, попелісосить. Стасік, за контури не вилазь, акуратненько малюй. Добре. Добре. Заказала вчора, сьогодні в інтернеті, вірніше, ці саджанці смородини. Ребята, хочу трохи грядку свою сократить, а повисаджувати туди різні кущики, ягоди. Таке оце придумали ми. Ось. Хочу ще лохіну замовити. Чи з'їздить вовру, чи купить, я навіть не знаю. Що? Нові. Нові? Так. Ось всі олівці, вибирай, які тобі треба колір. Оце. Ось. Оце. Значить, замовила смородини пару кущиків ще. І хочу лохіну, можливо, ще які ягоди є цікаві, порадьте мені. Я, чесно, не дуже... Ой, підніми, Ростя. Я, чесно, не дуже сильна в ягодах. Щось таке хочеться, знаєте, щоб родило все літо по чуть-чуть, щоб діти їли. От, для клубніки... Їв, ти не їв? Ні, я хочу кашу. Кашу хочеш? Так. А вермішельку з яйцем зранку хто їв? Я. А я не їв. Ти не їв? Мама. А три добавки хто їв? Я. Ну, а чого ж ти кажеш, що ти не їв? Ти як ота кізонька, яка бігла і казала потім, що нічого не їла. Мама, mm. Я хочу поїсти яєчко. Ну, то ти вже їв вермішельку з яйцем. На обід там борщик ми варимо. Оладушки пожаримо ще. Що? Я хочу кашу. Давай кашу на вечерю зробимо. Угу. Добре? Угу. Яку? Овсяну? Угу. Чи рисову? Ні, рису, мабуть, немає. Ой. Добре. Ой, мама. Мам, дуже ой. Да? Апельсинку мене сідає. О. Дивіться, тільки на малюнки не капайте свої. Угу. Саша пішла по учобі там, по справах. Мама. Оля з Артуром в школі. А вчора моя капає на малюнку. Угу. Стасік з Ростіком не в садіку цей тиждень. І минулий тиждень Ростік не був, і цей тиждень не був. От, мама, може трошки підемо на наступний. Я... Чесно скажу, стало нам трохи дорого цей садік. Мама, ось, я... майже я тисяча. Болію. Ти болієш? Да. Та ти он здоровий, як бик. Ти бик? Угу. Ну. А я не трохи... здоровий. Ти не здоровий, як бик, а як хто ти? Майже тисяча за двох хлопців за місяць, за садик. Мама. Трохи це, звісно, дорого. По закону у нас є пільга, ось є 50%, як багатодітним, але у нас селищна рада, чи ця Гладковицька рада. Раніше селищна рада, тепер Гладковицька, тому що громада не дають, скасовують. В общем, знаєте, як закон є, але його ніхто не дотримується. Мама. Так, ребята, я зараз прийшла на пошту, такий вітер, так холодно. Коляску я заказала. Зараз я хочу її забрати. Зараз Саша прийде, щоб ми в місті її перевірили нормально. І щоб не на голові вітер пробив. І заберемо, якщо все добре, заберемо додому. Зараз просто я так туди-сюди. А вже вдома добре розпакуємо. Подивимося в місті, покажу вам, що до чого. Ребята, гляньте, що ми купили. Це кровать. Заказали. Це для Ростіка. І Стасіка. Двох'ярусна кровать. Тут у нас ламелі до неї. Потім самі длинні, ну я не знаю, що воно, основа чи як воно називається. І два матраса. Це вже все поприходило. Я раніше не говорила, щоб ми тут ждемо, що ви будете ждати. От уже прийшли. Значить, які плани? Ну, Саша, дійди. Оцю двох'ярусну кровать. Саша, тікай, ну. Ми поставимо тут, де стояла кровать Стасіка. Вона поміститься? Ну, я заміряла, має поміститься. Тут. Цей комод, це все отсюди убереться, і тут стане двох'ярусна кровать. А вона буде вища за оцю? Ну, звісно, вона буде висока. Ні, і вона низ. А, низ? Не знаю. Вона така з шухлядами у нас буде. Ні, ховатися не зможе, там шухляди знизу будуть. Ну, на всю ж цю. На всю. Та-да!
реально? Да, там ігрушки ми туди поскладаємо, але оці всі в ящиках. Добні. Так що отака. Тут мені подобається, так прикольно воно. Угу. Таке ось, о, дивіться. З такими цими, і зверху, і знизу. Мені подобається. Стасик уже жде свою кровать. Ти на якому етажі будеш спати? А зараз, ну як зараз спить. На другому. На першому, а Ростик на другому, да? Чого ти в нього питаєш, якщо ти його не слухаєш? Я тебе слухаю? Так, мама. Да, ну. Ні, ну він сказав, як Саша, я на другому. Що? Я хочу на другому. На матрасі? Да, ти вже ж собі вибрав. Коляска, ребята, так і не прийшла ще. Сходила я тоді зря на почту. Укрпочта чудить, сміху мало. Ага. А оточено. Отправили Укрпочту експрес в суботу ще. Сьогодні вже п'ятниця. Він тільки, вона тільки їде. Він тільки Юсю пішов. Так, ребята, буду закінчувати своє відео. Що я хочу сказати всього єдине, що стараюся знімати, але не виходить. Ці дні дуже багато роботи, якось так перестраюємося на весну, перестраюємося на тепло, сил немає, чесно вам скажу. Ось, і треба понаводити порядки, в тому плані, що отже ж будемо встановлювати кровать сьогодні. Ось, і коляску забрала я вже, кстати, сьогодні вже субота, вже дознімую на наступний день, вже вам покажу в наступному відео коляска яка. От, ліжко будемо встановлювати разом теж в наступному відео, так що вже, ну, потерпіть уже трохи цей період, буду старатися знімати, но, чесно, не то, що нема часу, а просто не доходять руки, якось так вже, як щось все зробиш, то хочеться полежати, посидіти, а не бігати з камерою. Через то вже потерпіть трошки нас. Ось такі справи. Ще й сьогодні такий вітер на голові, я пороздувала, дивлюсь на себе. Діти пішли на вулицю гуляти, я дожарюю котлети. Купила сьогодні 2 кілограми фаршу. Думала, нароблю котлет, що хватить нам їсти на 3 дня. Угу. Там уже воно сталося штук 15, мабуть. Я їх ще навіть не встигла дожарити. Так що такі справи. Ну все, в общем, хто ще не підписаний на наш канал, підписуйтесь. Хто ще не залишав ніколи коментаря, залишайте коментаря. От, будемо дуже раді. Я вже захекалася для цих котлет. Так що, в общем, все. Дякую всім, хто дивиться, хто коментує, лайкає. Всім пока.